Українську мову та літературу в одній із місцевих шкіл викладає Галина Софійчук. Вперше у громадську організацію «Захист» об'єднання волонтерів жінка прийшла 28 лютого. Відтоді сюди ходить майже щодня. Часом навіть встигає попрацювати тут перед уроками. Нас надихнуло і підштовхнула війна, щоб ви собі знали. Тому що кожен шукав собі, що він може зробити, чим він може допомогти і що робити. А ми плетемо і кожен думає про що. Може, ця сіточка збереже життя. Лікарка-анестезіолог Наталія Ісаєнко теж долучилась до волонтерства. У вільний від роботи час вона приходить сюди. Ця сіточка називається кікімара. Ми її плетем двійним узликом, щоб вона не розв'язувалась. Потім їх шиють і роблять такі для диверсійно-розвідувальних груп, такі от для снайперів, для вот этого, такі, щоб їх ніхто не бачив. І замовлення бувають різні. Буває от ця зимня сіточка, а от ця от там для осені, в зависимості від того, є сніг чи нету. Все для побіди робимо. Від 24 лютого тут сплели та передали українським військовим 780 маскувальних костюмів. Якщо над однією кікіморою буде працювати 3-4 людини, то її можна зробити за один день. Кікімора – це маскувальний костюм, який захищає снайпера або розвідника від ворога. Він маскується під ландшафт, під дерева, під кущі. Хлопці дуже дякують, коли вдала кікімора, вдалий маскувальний костюм, то вони просто дзвонять, ми цілуємо ваші руки за те, що ви і реально спасаєте наше життя. От сіток за час повномасштабної війни волонтери сплели понад 1500. Свою ж роботу не припиняють. Нині плетуть захист для прикордонників. Ця техніка називається плетіння змійками. Нарізається стрічечка довжиною приблизно метр, ширина 2-3 сантиметри. З'єднання йде таким методом, петелька в петельку, затягується для того, щоб було продовження. І так військові говорять, що ця сітка, вона краще взимку, що вона не пристає до техніки. От саме таким методом. Найчастіше плетуть сітки розміром 8 на 5 метрів. Навіть були в нас такі на літак просили 18 на 12. То ми тоді плели дві сітки, тому що просто не було реально де розтягнути. Волонтери пригадують, на початку повномасштабної війни до плетіння захисту щодня доєднувалось кілька сотень людей. Зараз же робочих рук набагато менше. Тож усіх небайдужих запрошують доєднатись до їхнього центру, який розташований за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Олександра Семенюк, Володимир Паламар, новини міста.